Криворізькі педіатри та сімейні лікарі сьогодні вдосконалювали свої знання про симптоми раку у дітей. Семінар провели на базі онкологічного диспансеру. Медикам розповіли про методи ранньої діагностики та виявлення груп ризику. Нині в нашому місті близько сотні дітей страждають на онкозахворювання. Щороку онкологи виявляють до 20 нових випадків. Та якщо вчасно виявити пухлину, шанси на одужання можуть сягати 90%, стверджують фахівці і розповідають, на що звертати увагу батькам. Змінення зі сторони родимих п'ятін, там, пігментних невусів, увеличення лімфатичних узлів на шиї, там, не зв'язані з простудними заболіваннями або якимись іншими. Длительна температура ще діти безпричинна. Тому, коли дитина або батьки своєчасно звертаються до доктору, да, доктор уже назначает дополнительное обследование и при необходимости консультация узкого специалиста или консультация онколога.